Враховуючи те, що в Україні ведуться бойові дії, особливу увагу потрібно звертати на невідомі речі, а іменно поодинокі стоящі будь-які предмети, чи то дитячі іграшки, чи то побутові речі домашнього вжитку, тому що в них може знаходитися вибухівка. Піротехнік Назар Богдан показує гранату, встановлену на розтяжці. Каже, на такі пастки можна натрапити в регіонах, де відбувалися бої. Складається вона із гранати F1 і розтяжки, яка може бути на розтяжці. Розтяжка, вона являє собою дріт або натягнутого типу, або попущеного. Вкрай дуже небезпечно підходити до такої розтяжки або робити будь-які самовільні дії, щоб її знешкодити. А це танкова міна. Переважно більшість вибухонебезпечних предметів – це встановлені танкові міни, які можуть бути закопані як в ґрунт, так і на ґрунт. Вони становлять вкрай велику небезпеку, тому що вони призначені для виведення зі строю бронетехніки, а також техніки противника. При виявленні таких небезпечних предметів необхідно повідомляти також працівників поліції або дзвонити за телефоном 101. На Тернопільщині рятувальники найчастіше виявляють вибухонебезпечні предмети часів Першої та Другої світової війни. Цього року, каже Назар Богдан, знешкодили 150 таких предметів. Начальник відділення групи піротехнічних робіт Артем Хом'як показує, як обстежують територію. Ми обстежуємо територію, даний там вибухонебезпечний предмет транспортуємо, але перед цим визначаємо категорію. Першу категорію дозволяється транспортувати, другу категорію вибухонебезпечних предметів забороняється транспортувати, їх потрібно знищувати на місці. Після транспортування даного вибухонебезпечного предмету ми здійснюємо огляд території, очищення від можливих залишків ВНП. Якщо там нічого немає, територія є вже очищеною. Здійснюємо ми це за допомогою ось таких приладів. Піротехнік розповів, як діють, коли знаходять підозрілий предмет. Насамперед, не підпускати інший особовий склад до себе, тому що там може бути вибухонебезпечний предмет. Незалежно, чи це є сучасний, чи це є вибухонебезпечний предмет Першої і Другої світової війни, він вважається невідомим, він вважається небезпечним до його ідентифікації. Тобто в таких моментах ми відставляємо прилад позаду себе, спочатку оглядаємо місце, чи навколо нічого немає. Тоді починаємо щупом акуратно прощупувати той чи інший предмет. Після цього починаємо його відкопувати маленькими саперними лопатками, оглядати його. Соломія Струз, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.